Дорогі українці, українки, звіт за цей день. Перша ставка особливо тривала, особливо детальне засідання, зокрема щодо безпеки наших стратегічних об'єктів, наших атомних станцій, були відповідні доповіді, відповідні рішення, і дуже важлива контроль за виконанням рішень. До речі, максимально контактуємо з партнерами для того, щоб ні у кого в світі не було навіть найменшого дефіциту інформації щодо ситуації на Запорізькій АЕС та створених Росією загроз. На ставці, як завжди, детально розглянули ключові напрямки Сходу і Півдня. Дякую, воїни, за вашу хоробрість. Тримаємо увагу і на північному напрямку. Всі потенційні загрози бачимо, і главкому доручено продовжувати посилення півночі. Дуже Же важливо на кожному засіданні ставки знову знову повертаємось до питання боєприпасів, зокрема для нашої артилерії. І це стосується не тільки постачання від партнерів, але й виробництва в Україні. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради виконання цього нашого стратегічного, життєво важливого завдання. Постійно є прогрес у виробництві зброї в Україні. Друге важливе, що було сьогодні. Готуємо нові санкції. Нові санкційні кроки нашої держави і сьогодні провів нараду щодо цього із першою віце-прем'єр-міністром Свириденко та секретарем РНБО Даніловим. Рішення незабаром третє. Провів окрему нараду щодо ситуації з укриттями в різних областях нашої держави в різних містах. Доповідали міністр стратегпрому Камишин, профільний заступник керівника офісу щодо регіональної політики Кулева. На жаль, в різних містах України і досі значна неготовність укриттів після усього держава. Не терпітиме такої бездіяльності, і це відповідальність місцевих керівників ресурсу місцевої влади в країні на укриття є. Ще одне залишається рівно тиждень до ключового дня саміту НАТО у Вільнюсі. А отже, тиждень до ключового моменту для нашої спільної безпеки в Європі. Максимально працюємо з партнерами, щоб наша спільна безпека у Вільнюсі перемогла. Все залежить. Від партнерів, слава усім українським героям, слава кожній нашій бойовій бригаді, усім підрозділам наших сил оборони та безпеки. Слава Україні!